Здравствуйте. Но сегодня я хочу вас заразить GraphQL. И как бы взагалі тема GraphQL и чему я вам расскажу про GraphQL. Взагалі я десь в році 14-му звернувся з роботи, почав робити різні open-source проєкти. Як можна жити з open-source проєктів? Це окрема історія, ось я про це хочу зробити ток, а сьогодні я хочу про GraphQL розказати. І в цьому контексті цікаво, що я мантеню цей проєкт, GraphQL.js. В принципі, це референс-імплементація GraphQL. Коли Facebook зробив опенсорсом GraphQL, вона опенсорсова в основному дві штуки. Вона опенсорсова спеку, яка пояснює, як повинен GraphQL на себе працювати. Ну і опенсорсова джаваскриптова імплементація. І я якби десь в році в 17-му почав контриб'ютати, а чоловіки з Фейсбука роки в 18-му перестали контриб'ютати. І у нас вийшла така заміна. Тобто тут видно, що чоловіки з Фейсбука перестали, а тут якби заміна. І це була трохи тупа ситуація, якби я за Facebook мантенюю проєкти. Але зараз воно трохи рішається, тому що Facebook це все передав GraphQL фундацію. Ті, хто кажуть, що GraphQL там теорія заговорів, Facebook хоче захопити світ і контролювати інтернет, все не так. В принципі, в них є своя ПХП-шна імплементація, не опенсорсна, вони в неї вкладають кучу часу. На опенсорсне GraphQL вони якби його дали ком'юніті і потім сказав ком'юніті робити, що хочете з ним. Да. І оскільки я купаюсь в GraphQL, до речі, мені треба зробити дисклеймер. Я жодного разу, я взагалі не фронтенд девелопер. Я просто підтримую різні тузені опенсорсні, цим займаюся. І я не написав жодного фронтенду з GraphQL. Я взагалі жодного фронтенду ніколи не написав. Фейсбук мене не взяв, бо я проходив інтерв'ю, тому що я не знав CSS. Він не зміг написати CSS-селектор. І якби, ну так само, як GraphQL на патенту ніколи не написав. Тобто я копаю дійсно в кишках GraphQL. Як валідація працює, парсер, як екзекюшн, оті всі деталі. І тому, коли я розповідаю про GraphQL, мені хочеться розповісти якісь такі дуже тяжкі GraphQL, як там все працює, як там все прикольно, або які проблеми є у GraphQL, такі глибокі. Но я розумію, що не всі знають, що таке GraphQL, навіть базово. І ну, мені вже трохи піднадоїло просто розказувати якийсь W.T.F. з GraphQL. Тому я вирішив зробити таку гібридну штуку, поєднати такий базовий інтродакшн GraphQL. Це буде перша половина, буде W.T.F. з GraphQL. А друга половина, я розкажу, чому, в чому фішка GraphQL. От на одній конференції мене спитав, в чому сила GraphQL. От друга частина — це якраз чим сила GraphQL. І розказувати якісь такі речі прикольно на конкретних прикладах. Тобто не розказувати абстрактне GraphQL. А ну, взагалі GraphQL завжди розказує в порівнянні з REST. Розказує проблеми REST і розказує, як GraphQL їх рішати. Тут у мене не унікальний ток. Тут я йду по стандартному сценарію. Якщо у вас будуть там питання, це така, це фреймворк. Тут можна сперечатися дуже довго, що ліпше, і різні є трендофи. І потім після доповіді я з радістю обсажу, взагалі на конференції, я дуже люблю такі теми обсуждати, мені цікаві. Ну, зараз для прикладу візьмемо от такий API, є Star Wars API. Він безплатний, публічний, не треба аутентифікації ніякої. Ви можете зараз прямо в браузері послати get request. І в ньому є інформація все світу Star Wars. Персонажі, фільми, звіздальоти, планети, такі всі теми. І сьогодні ми порівняємо от, офіційно Star Wars API. І є так само Фоксі, GraphQL Фоксі. Він бере просто обгортає Star Wars API і GraphQL інтерфейс. І ми порівняємо це зі сторони юзабіліті, чим ліпше користуватися. І для того, щоб порівняти, треба конкретний приклад. Допустимо, ми робимо профайл пейджу на героїв Star Wars. Тобто у нас є, як цього героя звуть, його джендер, висоту, масу,
якої планети він, і щоб зробити це цікавіше, щоб достати якби зв'язані ресурси, ми додаємо planet mates. Тобто, хто був народжений, або там C-3PO був зроблений на цій планеті Татуїн. І якби, які проблеми з рестом? Ну, якщо б не було ніяких проблем, ніхто б нові технології не придумав. І проблем декілька. Перше, якщо ми зробимо, от ми зробимо просто виклик персонажа з садіжку 1, ну і ми отримали Лукарського Вокера, тут ніякого сюрприза. Ну, якщо ми подивимося в нашій сторінці, ми не використовуємо всі дані. Ми використовуємо, як я вже казав, як його звуть, його заліз, масу, його джендер. Ще ми використовуємо URL-ку на планету, з якої він. І потім ми вибираємо планету, потім в планеті ми вибираємо, хто ще з цієї планети є, і в результаті у нас виходить це все, що ми отримали. І жовтим я виділив тільки те, що ми використали. Тобто ми отримали набагато більше даних, ніж ми використали. І це називається така проблема оверфетчинга. І вона, в принципі, свойственна багатьом API, особливо, ну, яскравий приклад, там, на GitHub, наприклад, ви можете отримати REST API GitHub-івський викликати, отримати по репозиторію, там респонс. Щось не працює, ну, друга проблема у нас яка? Коли ми робимо... Ну, в принципі, я так попробую. Всім чудно, правильно? Більш-менш чудно, так? Тобто ідея тут така, що ми спочатку викликаємо перший endpoint. І поки то супер. Запросто. І, блін, це спойлер. Поки ми отримали перший endpoint, ми не можемо нічого робити. Тобто ми не знаємо діжку планети. Ми отримали респонс перший, ми вже знаємо діжку планети, ми зробили цей виклик. І коли ми вже знаємо ID-шки всіх інших резидентів цієї планети, ми вже їх можемо в паралелі на 10 запитів виконати. У браузері є лімітна кількість одночасних запитів, є ще інші проблеми, але основне — це оці раунд-трипи. Тобто ми ходимо туди-сюди, і в цей час у нас, в принципі, фронти нічого не робить. Ну, саме цікаве, навіть і бекенд в цьому конкретному випадку, з цим конкретним клієнтом, теж нічого не робить. Цей час на те, що пакети по нетворку туди-назад ходять. І це називається Round Trips. HTTP 2 з тим допомагає, але в контексті API, ресурс, не дуже сильно. І третя, от перші дві причини — це requirement. І попередній ток пояснює, чому ми повинні хвилюватися за requirement, але в реальності ми програмісти. Нас більше хвилює, як наш код виглядає. І коли ми використовуємо кілька інпунктів, нам треба писати багато коду. Нам треба якісь колбеки реєструвати. І я в першій версії цього току назвав це колбеки. Ну, в реальності мене поправило, сказав, у нас є промісі, асінкавей і так далі. І я назвав це boilerplate. Тому що, ну, да, поміняв колбеки на промісі, але код сам став менше, але він нікуди не зник. Ви пишете код, який бере там результат респонсу з одного endpoint-а, видираєте ID-шку, засовуєте в інше. І весь цей код, він потрібен, але він не domain specific, він не вирішує якусь реальну задачу. Це просто вигрібання допомагає вам вигрізти всі дані. І тут класика жанра, який приходить, це рятувати нас від цих проблем, він приносить свої проблеми. У GraphQL є багато проблем. Я про це можу говорити дуже довго. Чим глибше ти завершиш якусь тему, тим більше ти бачиш проблеми, тим більше ти там нити починаєш, або в тебе якісь є там... Ну, в реальності GraphQL особливо на початку вирішує дуже дофіга цих проблем. І як я казав, вже все ліпше показано на прикладі, то в мене є така маленька демка. Давайте напишемо саму query. Це є інструмент, давайте я, мабуть, більше не зроблю. Ну, всім видно, так? Без мінус. Оцей графікільний запит — це стрінга. І зліва, до речі, а хто ніколи не писав?
написав GraphQL запит. Супер. Я от кожен раз думаю, чи треба це показувати чи ні. А виявляється, треба. GraphQL запит — це стринга. І ми пишемо такий формат, він схожий трохи на JSON, але без значень. І ви зараз побачите, чому. От дивіться, зліва дужки співпадають, не співпадає оця частина. Оця частина не співпадає, вона додається. Тобто ви, по суті, пишете те, що ви хочете отримати, і вам це повертається. Воно обгортається в таку обгортку дата, і плюс вам треба кудись передавати аргументи. Ви отримуєте просто просину, а вам треба вказати, якого конкретно ви хочете. І ця штука, яку я показую, це така веб-ID для написання графікальних запросів, вона називається GraphQL. Ну, в принципі, є там навіть плагіни для вашої дешки, ви прямо в дешці пишете, у вас там цю автокомплішку, який у нас ще field був окей. Ми добавляємо окей, то ми отримуємо додатковий field. Тобто вам не треба йти там, якщо вам треба додаткові, от які є інші вирішення тих самих проблем REST, робити custom endpoint. Тобто ви робите custom endpoint під компонент, ну вам треба додатковий field, ви йдете бакенщику, кажете, от Вася, добав мені ще field, мені треба. От тут, оскільки вам доступні всі філди, ви зразу пишете, що вам треба. Там ще була iCore. Отайкова. Ну, якби. У багатьох рестапішок є так само query параметр, називається field, це там через кому перечисляється, які філди вам треба. Тобто тут якби GraphQL, може, трохи синтаксис круче виглядає, але сильно не поміняло. Реально, де він поміняв, то ви можете доставати зв'язані ресурси. Можете, наприклад, зайти в HomeCode, і ви получите планету. Тобто вам не треба доставати окремий endpoint, ви прямо можете ходити всередині цієї query. І у планети є резиденти, можете піти глибше і достати ім'я. І ви отримали всіх резидентів. І ви можете піти, якщо хочете, квері можуть бути дуже вложені. В цьому є ще одна проблема, що ви можете послати таку квері, яка загрузить бекенд. Ну це вже проблема бекенщиків. Ну ви можете для кожного запроса. Тому сьогодні ми обсуждали, чи повинні бекенщики, чи повинні фронтенщики рев'ювати бекенні піари. З GraphQL може треба, щоб бекенщики рев'ювали фронтенні піари. Щоб було такі квері, як і положено. Ну, в принципі, там є механізми, це я так жартую. В реальності там є механізми, це рішається, є профайлери для GraphQL. Ну, ідея така, що ви можете будь-якої вложеності. Ви можете додаткові дані вкладувати. Наприклад, ви можете ще раз резиденти написати. І це не все, тому що от коли ви користуєтесь там постманом або CURM, або постманом, да, постман, мабуть, всі користуються постманом, да? І ви коли посилаєте запроси, вам постман нічого не відказує. Це, по суті, HTTP клієнт. Ви туди URL вписав, якщо ви неправильно вписали URL або параметри, він вам не допомагає. GraphQL, він типізований, я потім покажу, як це зроблено, але якщо ви щось робите помилку, ви навіть цю помилку, ви цю квері не послали, вам вже ідешка каже, що тут щось неправильно. Причому помилка може бути синтаксична, може неправильний філд написано, або може бути, наприклад, ви не вказали підмножину філдів. От ви не вказали підмножину філдів, вони кажуть, можете хоч все-таки вказати. І це валідується навіть без посилання, це статична валідація, нічого на бекенд не посилається. Повертаємось до презентації. Да. І якби ми починали з проблеми оверфетчинга. От зліва, то сторінка, яку ми хотів побудувати, справа GraphQL response. І, по суті, ми використали всі дані, які ми отримали. Тут є маленькі виключення. Якщо ми Люкаська Вокера, ми отримали його два рази. Він, типа, сам персонаж, і він ще резидент тої ж планети, і дворідної планети. От єдине, що покривалося, мов, це нейм Люкаська Вокера, отримав 20 разів. Все інше, ми отримали тільки ті дані, які нам треба. Тобто проблема перфекшенка ми вирішили.
Друга проблема – це були раунд-тріпи. Тобто ми ходили, поки ми не отримали один endpoint, ми не могли зробити інший запит. З GraphQL ми посилаємо один request на одну URL і отримуємо одну відповідь. Так, там є проблеми, коли, якщо ви дуже велику query зробили, у вас все підвисло, поки бакет думає. Для цього зараз робляться механізми, коли GraphQL сервер може посилати окремо саму частину респонсу, а потім досилати такі куски, які довго виконуються. І наступна частина, от знаєте, класика токів про GraphQL, якщо ви там на YouTube відкриєте і по слову GraphQL пошукаєте, всі токи – стандартні сценарії. Спочатку розказую проблему REST, потім розказую, як GraphQL рішує, а потім починаєте вам щось продавати. Тобто вам кажуть, там, типу, або круто, або там, релей круто, продають якісь вендори, ці клузені до хрена. В реальності вони, звісно, всі прикольні, але вони вам, типа, не потрібні. Тобто GraphQL сам по собі, він доволі проста технологія. Зараз яка проблема? Коли людина хоче попробувати вже з GraphQL, він починає гуглити, шукати, знаходить кучу бібліотек, просто кучу всього. Він не може розібратися, не може настроїти, це дуже перегружає мозок. Ну, в реальності сам по собі попробуйте розібратися спочатку просто з тим, що таке GraphQL, таке базове, щось просте. А потім вже ці технології прикольні, і потім вже варто їх попробувати завізити. GraphQL request – це дуже проста штука. Тобто GraphQL request – це query, як я вже казав. Візьмемо там Fetch API, ви можете так само XML HTTP request там посилати. Ви на цей endpoint посилаєте постом, вказуєте, що ви хочете з JSON і там в stringify об'єкт, а в об'єкті ви вказуєте query. Все. Ви отримали JSON, отримали респонс, розпарсили його як JSON. Оце все. Кусочок кода, щоб послати GraphQL на request. Тобто це дуже проста штука. Не набагато складніше, ніж з REST. То ж саме. Ви чули, якщо про GraphQL там щось гуглили, дивилися про всякі такі фронтенні фреймворки Relay, Apollo. І Віталій буде розказувати про Apollo. І він, Apollo крута штука, вона вам економить кучу часу. Але в принципі вона обгортає GraphQL і вона потрібна для того, щоб давати кешинг. Там педжина, це є така фіча, прикольна оптимістик апдейт, коли юзер щось поміняв, і ви навіть перед тим, як послати це на бакет, ви вже обновили. Прикольна штука. І ну, основна задача у цих всіх фреймворків, Relay, Apollo, там ще всякі зараз з'являються, це підключення до фреймворків або до всяких фронтенних лід. І сам я розказував про це дуже багато не можу, тому що я не фронтен девелопер. Далі вам розкажу про кого. Не розкажеш? Ще нічого. Ну, значить, вам сьогодні ніхто не розкаже про фронтен GraphQL. Ну, тут в кожній технології хтось платить ціну за поліпшення. І в GraphQL самої спеки, прямо на там, другій сторінці, написано такий абстракт коротший. Там написано, що GraphQL, в принципі, розроблений для того, щоб порішати проблему фронтенду. І він слегка ускладнює бекенд. Не критичний, це не ужас. Все можна зробити нормально. Просто у вас з'являється новий челендж. Чуваки можуть написати здорову query, яка положить бекенд, треба все настраювати, рішати. Є рішення цієї проблеми. Но коли GraphQL дизайнувся, а він дизайнувся для того, щоб на фронтенді його було легше використовувати. І коли зараз він розвивається, у нас є GraphQL Working Group, де ми обсуждаємо, що додати в специфікацію. І коли обсуждається, то ми все одно розглядаємо зі сторони фронтенда, як поліпшити життя фронтенда. Але все-таки, може, ви захочете рев'ювати піар-бакенщиків, або ви можете з proof of concept захотіти написати. Або є така модна фішка Backend for Frontend, коли фронтенщики пишуть свій такий
прокси-сервалах, які адаптує API до їх потреб. То ми все-таки заглянемо, як це виглядає на сервер-сайді. І почнемо ми з базової речі. Тобто, з боку, оце query, яку ми посилали. Да? З точки зору фронтенда, ви посилали query, отримали респонс, ви нічим не паритесь. З точки зору бекенду, у вас з'являється ще така штука, у вас з'являється GraphQL. Часто один з преимуществ вам кажуть, що він типізований. Що це означає? Що у вас на бекенді є система типів. Вона починається з такого типу query, це городова, куди ви заходите. У нього є field person, у персона є person ID, аргумент типу ID, який повертає person. У персона є name, compound, і у нас є планета, і так далі. І важливо property GraphQL, в query ми вказуємо назви філдов, а на backend ці назви завжди мапає на філди в схемі. Ця мова у нас можна по-інакшому по-різному приділяти ці схеми. Один спосіб, як це спеціально, кому називається схема Definition Language. І от коли у вас в query є перша, він мапається сюди. Це робиться на бекенді. І name мапається сюди, ну так далі. Для всіх філдів, там, коли ми зайшли в резиденс, воно розуміє, що це цей філд. Name, що це оцей name в персоні, а не name пам'ять. Воно розрізняє. Ну, коли ми ходимо по query, воно розуміє, на які типи ми заходимо, на які філди. І тобто ми розібралися, як замапити query на філди в вашій схемі. А як замапити вже, ну, дані звідки повинні братись. Да? Тобто, грубо кажучи, щоб дуже-дуже спростити, то коли ви пишете REST API, ви мапаєте endpoint'и на callback. Тобто експреси, там кола, всі фреймворки, вони дозволяють вам на endpoint'и вказати якусь функцію. GraphQL робить те ж саме, тільки ви вказуєте callback'и для філдів. Є різні способи, як вказувати ці callback'и. Один з них – це робити класи. І от у нас є, наприклад, type query, і в ньому є person. І у нас є клас query, і в ньому є метод person. І коли ви в своїй query вказуєте person, воно мапається на цю схему, а схема мапається на цей callback. Просто от ви вказали person, дернувся цей callback. І, наприклад, в типі person name мапається на просто property name, а home world мапається на home world. І все дуже просто. Ви просто вказуєте для кожного філда, вказуєте для кожного типу вказуєте клас, і для кожного філда вказуєте або property, або метод. І метод получає аргументи. Тобто, якщо тут у персона є аргументи, то вони попадають в об'єкт аргументи. І я дуже довго думав, як показати, як це все екзекютується. В реальності там доволі складний код. Я спочатку думав картинками показати, а потім подумав, ми ж всі програмісти, ми типу коди будемо читати. І по суті я покажу, як це робиться кодом. Це все робиться динамічно, ніхто і валом нічого не виконує, воно все безпечно. Вот. Ну, просто для simplicity це як псевдокод. Псевдокод, як виконується ваш запит. Тобто спочатку ви створюєте об'єкт класу query, то куди ми заходимо. Потім ми бачимо, що у нас в query виконується field person. І ми у об'єкта query визиваємо метод person і передаємо person ID з одиничкою. І отримуємо як response person. І в дату ми вносимо об'єкт person. Ми ще не знаємо, які філди в ньому в query запрошені, і ми потім додаємо. От, ми дізналися, що в query є name, і ми додали name. Потім ми дивимося homeworld і, звісно, форсона у цього об'єкта отримав метод homeworld. І так само name, і резиденти ми отримав homeworld. І у резидент трохи складніше, тому що це array. І для array ми вже знаємо кількість елементів, але вони ще поки що пусті. Тобто ми не знаємо, що для кожного резидента які дані запросилися. І потім ми виконуємо і получаємо для кожного з резидентів рівня.
Так працює графкільний движок. Тобто, в принципі, там куча кода для цього, але по факту все дуже просто. Ми ходимо по цим класам, або можна там по інакшому резолвери определяти, і їх виконуємо. Але виконуємо їх тільки, якщо запросили. Тобто, якщо попросили неї, тільки тоді ми беремо цей атрибут. І якщо ми хочемо запустити GraphQL сервер, ну тут трохи BS, зараз найпопулярніший сервер це Apollo сервер, ну я мантиню експрес GraphQL, тому я показав екземпл з експрес GraphQL. Ну суть та ж сама, ми для всіх GraphQL серверів нам треба в основному дві штуки. Нам треба схему, яка збудована з тої стрінги, яку я показав, і нам треба з чого починати. Той перший об'єкт, з якого ми йдемо в лип. Тобто GraphQL — це, по суті, такі RPC, но на класах, грубо кажучи. Тобто в класичному RPC ви викликаєте функції, а в GraphQL у вас є там ремка, якась модель, якісь самописні класи, і ви по ним ходите, ви викликаєте методи. І якщо ви захочете поекспериментувати, ви можете написати свій маленький сервачок. Оцей сервачок, який я показував, він дуже маленький. Там 94 строчки коду. Є на виклад на GitHub. Ви можете з ним побавитись, можете написати якийсь пробув концепт для вашого проєкту. То якщо вам там хочеться побачити, попробувати на своєму проєкті GraphQL, ви не хочете дуже багато часу інвестити, ви за вихідні можете написати проксі. Оскільки тут ключовий факт такий, що ви мапаєте філди на callback'і. Callback'і в GraphQL термінології називається резолвери. І в callback'ах, ну ми ж програмісти, ми в callback'ах можемо написати будь-що. Тобто ми в callback'ах можемо написати доступ до баз даних, ми можемо джойнати дані. Callback'і, до речі, ці всі виконуються в паралелі. І ми можемо написати, якщо у вас там бакенщики не на JavaScript пишуть, а там, скоріше за все, на Java або ще на чомусь, то майже під кожну мову є бібліотек GraphQL, там, фідерованих навіть. От. І більшість з них для популярних мов, вони в адекватному стані, вони продакшн-реді. Наприклад, для Java є GraphQL Java, яку пишуть чуваки з Atlassian'а, і Atlassian використовується в продакшн. Да. І агітка закінчилась. Я вже там сказав, який GraphQL прикольний і як він діяв REST. Но тепер я розкажу, чого я думаю майбутнє за GraphQL, в чому сила GraphQL. І я вам показував той самий слайд і казав, що це все не потрібно. Це все реально не потрібно. Можна просто фетчем посилати GraphQL запити. І можна мати дуже простий бекенд і дуже простий фронтенд. Але в реальності оці всі тузині це і є сила GraphQL. Це, типа, головна його фішка. От якщо ми подумаємо, які тузині є під REST, ну є API Gateway, є там, типа, POST, є там OpenAPI. Ті всі тузині, вони базуються в основному на HTTP-специфікації. Тобто вони не знають, дуже мало знають про ваше API. Вони знають, які там він аргументи приймає, які у вас є ендпойнти. В тому самому Postman, якщо ви створили Postman колекцію, ви автоматично не можете отримати список ендпойнтів. Вам треба, щоб ваш QA або девелопер, або хтось зробив колекцію. В GraphQL, оскільки у нас є такі механізми, наприклад, які дозволяють отримувати типи, то написання тузині становиться дуже простим. І я хочу розказати таку історію, як ми взагалі туди зайшли. Це я і мій друг, ми разом любимо писати дуже описав проєкти, ми, по суті, цим ми займаємось майже цілий день. І ми колись потратили, ми побачили GraphQL, прикольна технологія, треба щось попробувати. Ми потратили 2 місяці, і ми написали таку штуку, вона називається GraphQL Voyager. Вона дозволяє вам представити GraphQL API. Вигляді такої діаграми інтерактивно. Можете клікати, дивитися документацію, переходити з типа на тип. От. І вона трохи хайпанула, ми правильно опенсорс треба правильно маркетувати. Тобто там повинна більша частина навіть успіху опенсорса, це як ви його розкручуєте.
Ми зібрали прихову, зібрали зірки, але основний урок, який ми з того винесли, це те, що це дуже важко робити. Для порівняння у нас є проєкт, який ми зараз намагаємося комерціалізувати, називається «Рідок». Це така документація для OpenAI та Swagger. І 5 хвилин. Я дуже прискорююся. Ми поняли, що писати дуже просто в GraphQL ентузіані, і ми написали кілька. На першому потратили 2 місяці, на другому місяці, потім 2 тижні. І їх реально писати. І зараз у нас челендж. Чи за 5 хвилин, які у нас залишилися менше, ніж 100 лінії коду, ми зможемо щось написати. І щось корисне. Почнемо з питання, що таке корисне. Які друзі ми кожен день використовуємо? Лінкінг. Є така штука для GraphQL, є лінк-плагін, який чекає ваші корисні. Є штука для мокінга, ми її саме написали. Або робить такі прикольні штуки, або трейсинг. Але для каверджа нічого немає. Давайте щось зробимо для каверджа. І я вам можу показувати діаграмку, що кожен філд мапається на кожен філд в пері мапається на філд в стімі. І під каверджем я розумію отакий каверж. Чи ми викликали кожен філд, чи ми повністю покрили наші резолвери. І ми будемо це робити через прокси. Тобто у нас є наш TCU та якась апка. І вона посилає запит, наш проксі вагірує, записує які типи, які філди, і ми перенаправляємо API, отримуємо, і API перенаправляє назад. Це може бути будь-який клієнт. Оскільки це проксі, це може бути апка, це може бути мануальний тестер, який в послані відправляє, це може бути TCU. І коли другий реквест, ми накаплюємо coverage. І давайте збудуємо це. У нас є мапа coverage, яку ми хочемо занести. У нас є функціональний request. І перша у нас задача, як із query, як казав вже стрінга, як з нею випарсити імена філдів. Ну і тут починається один з наєдів на GraphQL, що query в GraphQL це стрінги, а не JSON. Ну основна тема JSON, на чому любимо працювати з JSON? JSON є функція parse. В GraphQL теж є функція parse. І тому з GraphQL теж просто працювати. Просто передаєте query функцію parse, отримуєте IST. IST це така, що хтось бабулом є, він там працював, писав голови, то ви там постійно працюєте за IST, але IST це по суті дуже складний об'єкт. І от field person, він мапається в такий здоровий хрень. Головне тут ідентифікатор, що у кожного об'єкта є камінь. І це field. Тобто, по суті, нам треба взяти ще одну функцію visit і передати в неї IST і сказати, що виклич мене, будь ласка, для кожного філда. І для кожного філда ми беремо field name. Ми отримуємо вже field name, але нам ще потрібно ім'я типа. От тут якби трохи складно, але у GraphQL є механізм транспекції. Якщо ви починаєте, є спеціальні такі філди, які починаються з двох підкреслень. Ви кажете, я хочу всю схему, я хочу тип, я хочу їх імена, я хочу, які філди вони мають. І ви отримуєте таку відповідь. Тобто, що є тип person, в нього є field name. Що тип філда name string. І вам навіть цю query треба писати, вона теж експортується з пакета GraphQL. І ви посилаєте фетчем на ваш сервак, посилаєте цю query, отримуєте відповідь і передаєте її build file schema функцію. І получаєте схему. Отут саме складне в цій всій друзіні, ви цю схему отримуєте, передаєте спеціальний об'єкт type-info і загортаєте ваш візитор в ще одну обгортку visit with type-info і передаєте її type-info. Що це дає? Коли ви заходите в field, ви не тільки бачите, до якого ноду він відноситься, а ще можете отримати, в якому він типі знаходиться, і ім'я цього типу. Все, по суті, ми написали coverage. Так просто. Тобто я обіцяв там менше 100 строчок коду, тут десь 20 строчок. В реальності там чуть-чуть більше коду нам треба засетапити проксі, написати URL-ку в цього проксі в консоль, ще там цвіта додавати, фетч зробити, трохи більше 50 строчок. Ну, у нас ще 49 залишилось.
Що якщо ми візьмемо той Voyager, який показував ту штуку, яка показує GraphQL на API граф, і додамо трохи CSS.js. І у нас виходить 49 строчок, все одно в сумі 99. І часу мало, тому я покажу заготовку. Ми в консолі так вам GraphQL coverage вказуємо URL на сервачок, піднімається наш проксі, у нас є URL на coverage граф, ми туди заходимо. Нам зараз показують просто всі типи, ми можемо їх відкрити. І от коли ми робимо виклик, ми використовували тип field name DoftKeyer, і вони стали зеленими. Ми додали ще один iColor, і зараз він стане зеленим. От. Ми коли додали якісь зв'язані ресурси, типу HomeVault, вказали name, і вказали діаметр, і щось ще, gravity. От. І якщо ми перейдемо на цей тип, от, у нас на планеті так само фіфілда стали зеленими. Тобто, да, якщо хочете попробувати, це день на гітхабі лежить, я навіть пакет NPM зробив, і там дуже легко заінставити, дуже легко попробувати. Ну, основна тема, ми використали сіло GraphQL, тому що це стандартизована штука, і під стандартизовану штуку є лінк. І графіальна ліпо дає оці шість функцій. Якщо б їх не було, ми написали там не 100 строчок кода, а 1000. Якщо б ми писали свої парси, це навіть більше було там кілька тисяч строк кода. Але ми ж не пишемо кожен раз парси для JSON, ми писаємо JSON парси. І в графіалі теж є набор функцій. В чому їх дофіга? Оце index.js, GraphQL.js. І експортується 136 функцій, 13 класів, 29 констант і 139 їх. Тобто дофіга. Тобто там на будь-який случай життя є. І ідея в тому, що латузені стає набагато більше, тому що їх просто писати. І більше того, якщо вам для вашого проєкту треба якусь штуку написати, яка щось чекає, верифікує, перевіряє, міряє перформанс, міряє каверидж, будь-що, ви можете її доволі просто зробити. Ну, звісно, не 5 хвилин, не 90 строчок, не 100 строчок кода, але там півдня, день. Кілька сот строчок. І на цьому якби все. Не знаю, питання встигаємо, не встигаємо, але мені ще цікаво фідбек отримати про цей ток, про GraphQL спеку і про GraphQL в JavaScript. Да. І я тут цілий день. Я не знаю, встигаємо, не встигаємо? Встигаємо? Ну, питання якесь у когось? У мене вопрос. Та, в принципі, так чудно. І для запису я повторю. Давай ти просто скажеш, а я повторю. Раз, раз. Супер. Там вначале было GraphQL как прокси для REST API. Это чисто в целях примера или это в реальном мире тоже можно сделать и получить какой-нибудь? Дуже багато компаній, ну, вы розумієте, типа переписати фронтенд це вже складно, а переписати API це ще складніше. На API, особливо, якщо це існує чи старий проєкт, там багато всього залежить. І коли прийдете і скажете на якомусь великому проєкті, чуваки, давайте типу, нафіг викинемо наш бекенд, перепишемо на новий, то вам скажуть, чуваки, але типу, ви не зажирались. І тому багато компаній починає з того, що вони пишуть проксі. Плюс зараз є оцей тренд бекенд по фронтенд, його Netflix популяризував, коли фронтендчики пишуть свій бекенд. Це, по суті, майже завжди проксі. І багато компаній, от Курсера, у Фейсбука відразу був нативний GraphQL, вони якось з цього стартанули. Секрет, тому що у них ніколи не було нормального REST API. Тому вони з нуля написали, придумали цю ідею, написали. Всі інші компанії, Курсера использував проксі, зараз Airbnb использує проксі. Багато проксі самописні, багато автоматизовані. У Airbnb у них є інша технологія фейсбучна, Thrift, яка документує, які у них є виплати і як їх викликати. І вони на основі Thrift, Definition, генерують автоматизацію.
фактически GraphQL. То есть есть компании, которые намагаются по OpenAPI, по свайперу генерировать GraphQL. Получается не супер, потому что он не мапается один в один, но это лучше, чем ничего, и это такой прогрессивный путь. Тому, да, много компаний как раз с того начинают. И я вот раджу, хочете поэкспериментировать, напишите процентник на ваш API или на публичный API, это нормальный способ. А це в рамках тесту, можливо, чи по перформансу не буде великим просадом? Дивіться, якщо у вас в одному дата-центрі є екстремальна тема, є чуваки, які юзають, пишуть прямо в браузері графкельні проксядники, які прямо в браузері мапають графкель на endpoint. І це трохи тупо, тому що у вас все одно по нетворку бігають запроси туди-назад. Якщо ви поставите проксядник в тому ж дата-центрі, де стоїть ваш REST API, бігати воно буде дуже швидко і перформанс не такий критичний. Тобто ви вирішаєте більшість бенефіту GraphQL, ви получите. Плюс ви получите на фронтенді, ви получите всі клюшки. Ви получите APO, ви получите типізацію, ви получите валідацію. Тобто ви десь 80% GraphQL, плюс у GraphQL ви получите. Спасибо большое, очень интересно. У мене питання, чи є можливість додавати в SDL документацію, чи це просто технічні схеми? І наступне питання, це якраз про Swagger, це чи є вже якийсь готовий прокси для Swagger? Так, спершу, документувати можна, там підтримується Markdown, так само як в OpenAPI, просто пишуть Markdown, він показується. Ще є така фішка, по-моєму, OpenAPI її нема, називається Deprecation Reason. Ви можете вказати, що якийсь field deprecate, і чому. І плюс, коли ви ведете, будете щось писати, по дефолту автокомпліт не показує deprecated field. Тобто ви, коли щось задеприкейтите, ви розумієте, що всі нові аплікації, всі чуваки, фронтенчики, які пишуть query, вони вже не використовують. Скоріше все. Це раз. То документація є, навіть якісь прикольні фішки. Перед GraphQL ми дуже сильно займалися OpenAPI. І тому я розумію ту технологію. Я також відставив від OpenAPI, вони якось весь світ 3 вже випускали. Ну, там воно не дуже мапається. Люди постійно пробують це зробити, тому що це дуже круто. Уже багато компаній вклалося в OpenAPI, він вже написаний, вони хочуть автоматично отримати. Ну, не все так типу просто, виходить такий не супер результат, є проблема. Ну, постійно пробують. От IBM лідер, я бачив 3 open source проєкти від IBM, які мапають OpenAPI через OpenAPI мапають REST на GraphQL. GraphQL не працює на дуже. Різні департаменти IBM пишуть. Тобто дуже часто люди пишуть це під свій конкретний проєкт. Типу, можливо, результат не дуже і дуже складно вже нарисувати. Якщо у вас є здорову OpenAPI, то ви можете самі до себе написати проксятник. Це буде прикольніше, ніж шукати якісь. Можна open source подивитися, але вони всі такі трохи недороблені. А основна проблема в чому? Основна проблема в тому, що GraphQL типізірований. Тобто, в теорії, якщо ви писали нормальний REST, нормалізований, коли у вас є один об'єкт, одна URL-ка, у вас би мапилось все прикольніше. Ну, в реальності ми пишемо денормалізований REST API. Тобто у вас search endpoint, який робить search, не повертає масив URL-ок на індивідуальні ресурси. Він повертає якісь філди плюс URL-ку, якщо ти хочеш додатково отримати. І у вас такий графік виходить. І якби у вас виходить денормалізований, за те, що у вас REST денормалізований, у вас виходить графік денормалізований. А там є ще різні проблеми, складно поняти, які endpoint-и, які ID. В респонсах є ID-шки. Якщо ви повертаєте не типу, URL-ки, а ID-шки, навіть URL-ки, складно поняти, як з респонса цього endpoint-а прийти на інший endpoint, як їх зв'язати. В OpenAPI 3 є такі callback-и, але їх майже ніхто не використовує. Все дуже складно. Ще скоротити. Еще вопрос. А если взять, допустим, два резолвера, внутри первого еще один резолвер, но
три вложенности. Два смежных. Один внутренний. Один внутренний. И еще внутри первого зависимость от второго, который самый высокоуровневый. Как не расшарить данные между резолверами? В реальності є там такий field контекст, який передається між всіма резолверами, ви туди засовуєте те, що у них повинно бути спільне. Но технічно він повинен бути рідоним. В нього в резолверах нічого не повинен писати. Через нього передається всякі там авторизація, аутентифікація, коротше. Ви в резолвері дивитесь контекст і бачите, ага, у цього чувака є GVT, є там щось. Значить, він цей філд може читати. Тому це не solution в цей. Але є в контексті, є вже штука, яка передається між всіма резолверами. В реальності це не задача GraphQL, а ще такі проблеми. Це задача вашої реки. GraphQL – це мова запити, це query language. Ну, це query language не бази, а query language класів. І якщо у вашій ORM є ця потреба, вона вирішується в ORM. Якщо у вас між класами або резолверами повинен бути якийсь взаємозв'язок, це не задача движка GraphQL, це взаємозв'язок рішати. Це задача ваших резолверів, кода в резолвері або вашої ORM. Тому GraphQL, він дуже вузькоспеціалізований. Це хрень, яка по query дергає callback. А в колбеках є чуваки, які в колбеках посилають іншу GraphQL-ну query самі на себе, наприклад. Тобто там солюшенів технічних є багато, але це якби не відноситься к самому GraphQL. Це вже без практиці. А як я казав, я не написав жодного GraphQL-ну сервака, крім цього демо. Я копаюсь в кишках і там вирішую якісь такі внутрішні проблеми в кишках. І намагаюся відмазуватись від реальних задач, щоб вирішити реальних проблем. Привіт. Класний доклад. Слушай, а я так понял, ну, у нас є REST, і у нього є root операції. І, то есть, GraphQL використовується для GET, или його використовується для POST, DELETE? Давайте чесно, він був написаний для GET, і використовувався дуже довго в Facebook для GET. І потім чуваки в Facebook сказали там через рік чи через два, сказали, чуваки, а чому ми якби запити посилаємо по GraphQL, а мутацію і зміняємо дані? Чому ми используємо REST, якби тут? І чуваки додали штуку, вона називається мутації, тобто можна міняти дані. Ну, вона прикольна і ну там. Не все так радужно, як з кверінням даних. Там є якісь такі подводні камні, то розказує, ну, через GraphQL можна читати дані і міняти дані. Ну, він не розділяє труд, він не розуміє, чи ти апдейтиш, чи креєтиш, у тебе просто є, грубо кажучи, там є спеціальний тип mutation, у якого є філди, наприклад, add organization, add user to organization, отакі спеціалізований RPC-коли. Тобто мутація — це якби RPC-коли. Вони можуть повертати респонс, який ти можеш кварити. Тобто ти можеш сказати, от я створюю організацію, і мені з нею треба ID-шки. Вона створюється. Або мені треба дефолтний логотип, який згенерувався для організації. Або для юзера мені там гравата дефолтний. І ти можеш вже кварити респонси цих мутацій. Але самі мутації — це такі RPC-механізми, у тебе назва там. Add user, update user, add user to організація, то есть все-таки доволі плоско. Тобто, якщо кварення у тебе все так класно, типу об'єктно орієнтовано, то для мутації воно трохи нагадує стандартне RPC. Ну, з іншого боку, коли ви робимо всякі штуки в REST, щось на крут класно ложиться, а щось ви робите такі endpoints, типу trigger something on backend. І якби це не дуже круто. І GraphQL не придурюється, що він круто, він намагається просто зробити такий RPC-механізм. І ще в GraphQL є subscription. Я про це не говорив, воно трохи ще зараз в стадії становлення, але ви можете підписуватись на якісь івенти і отримувати дані, респонси. Воно не по HTTP йде, воно йде по WebSocket, там є така штука subscription. От
query subscription в GraphQL зроблені прикольно. Мутації вони зроблені на 80% прикольно, скажімо так, тому що вони були додані потім. А тут дуже дякую, дуже цікаво. Тут таке питання. Ми вже бачили, що запит, який йде на бекенд, може бути складним. І от уявляємо, що якийсь атакуючий, ну, взяв нашу аплікацію і написав там якийсь супер-мега-запит, який просто завалив наш бекенд. Що ми зробимо? Супер. Є... Я всім кажу, щоб зрозуміти, наскільки вам підходить GraphQL, наскільки ваш бекенд схожий на Facebook. Якщо Facebook використовує GraphQL 2012 року. Продакшн. Тобто на початку всі мобільні апки з 2012 року, месенджер і там Facebook, вони потроху переходили на GraphQL. Зараз, походу, вони повністю спортили GraphQL. І зараз Цукерберг анонсував новий редизайн Facebook, і він буде повністю на GraphQL працювати. То питання security для приватних апішок, воно порішено. Є такий механізм, в базах даних є persistent query. Ви реєструєте query в базі даних і отримуєте її як ідентифікатор. І те ж саме робиться з GraphQL. Ви реєструєте query GraphQL і отримуєте її ID-шку. І тоді ваш фронтенд посилає замість цієї query, він посилає ID-шку, у базі знаходиться query, і query виконується. Там навіть оптимізації всякі робляться. Це типа query whitelisting. І це захищає від більшості уязвимості, наскільки я знаю, за весь час у Фейсбука знайшов одну уязвимість через GraphQL, там питом та неуязвимість, то чувак втикав. І навіть коли люди будуть дивитися трафік ваш, вони навіть не зрозуміють, що ви використовуєте GraphQL. Вони зрозуміють, що ви посилаєте якусь невідому ID-шку і отримуєте невідому JSON. Багато Twitter переключився на GraphQL, багато, ну, ви можете спалити, якщо на топ-левелі там є дата, field, і воно, типу, схоже по структурі на GraphQL, то, скоріше за все, це GraphQL. І посилається в реквесті field з ID-шкою якось здорово. То для приватних апішок воно порішено. Для публічних апішок воно в основному порішено, GitHub випустив публічний API, вони повністю пройшли version 3 GitHub-овського API був REST, version 4 GraphQL. Там є проблеми. Я колись хотів потестити, я матерію GraphQL.js, а вони використовували GraphQL Ruby. І нам зарепортували security bug, я думав, як її потестити. Ну, блін, думаю, от GitHub Production використовує, я її пробував пофіксити і, типу, поняв, що можна GitHub там завалити чуть-чуть. На тему. Нічого критичного, просто типу, 30 секунд тайм-аута на інпорті. Я получив баунті, вони 600 баксів мені заплатили за security баунті від GitHub. Футболку по мені ще прислати спеціально. І про аккаунт. Я нарешті отримав про аккаунт. То для приватних... Скільки часу дали? Я не знаю, просто дали, потім можуть виключити хрінь, ви знаєте. Ну, 600 баксів, типу, про аккаунт 5 баксів. Ну, 600 – це найменше, що вони дають. Це нижній ліміт за security уязвимості. Тобто для приватних апішок питання взагалі порішено. Треба просто все настроїти і імплементувати правильно. Для публічних апішок воно в основному порішено, але випливають якісь штуки. Тобто для публічних апішок ще трохи рановато. Для приватних апішок. Тобто там поки що є всякі DDoS-атаки, тобто ти можеш нічого не хакнути, хакнути там, типу, якщо правильно імплементовано, а ні, але сервак може затупити. Це треба фіксити. Дуже дякую. А у випадку якраз, коли квері зберігаються в базі, то ми хочемо передати параметри, якісь, до прикладу, як ми тоді передаємо, ну і динамічні параметри. Все дуже просто. Чуваки, коли робили GraphQL, вони вдохновлялися SQL і іншим query language. В SQL ми пишемо через долар, через знаки питання, там, через долар, ми пишемо параметри. У GraphQL на query є query параметри. Тобто ми whitelistимо query, в якій є параметри. Параметри ми динамічні.
А, і як воно це імплементовано, у них під час зборки є скрипт, який ходить по JavaScript, збирає всі квері, засовує їх в базу і заміняє квері на ID-шку. І це робиться під час, як build step. Все? Ще Якщо хтось